Юліус Шенфельд належав до старої гвардії довоєнних комуністів. Він попав у російський полон. У Росії його застала революція. Там він і одружився. Близько зійшовся з майбутніми словацькими комуністами і докладав чималих зусиль до того, аби допомогти комуністичним в'язням у нітранській тюрмі. Наша організація підтримувала з нею контакт і передавала через зв'язкових харчі й гроші. Вільям Широкий, якого вважали лідером, передав нашій організації листа, у якому виклав умови нелегальної роботи в таборах для військовополонених та в трудових колоніях на основі інформації про нашу роботу, яку отримав від Юліуса Шенфельда. Коли спалахнуло повстання, Шенфельд, найстарший із нас, пішов битись як звичайний воїн з гвинтівкою в руках. Згодом він очолив політичну роботу в Прєдвідзі. Загинув під час останнього відступу в гори під Старими Горами. Потрапив між дві вантажівки, які його роздавили. Лист Широкого він носив із собою як реліквію. Перед очима в мене й досі стоїть Ладіслав Апель із Золотих Моравець. Студент медичного інституту, тонкої душі, освічена людина з суворим, вимогливим поглядом. Він був дуже дисциплінований і виконував усе, що йому доручали. Загинув під час нападу на наш підрозділ у Гаплі. Я знаю про нього дуже мало, але й те, що мені відомо, високо підносить його в моїх очах. Я думаю про Золтана Гольдмана із Кешмарка. Він загинув наприкінці осені 1944 року. Разом з іншими хлопцями я послав його у Валашську Білу, щоб вони роздобули там бочку з-під бензину, з якої ми хотіли зробити паровий казан для дезінфекції завошивленої білизни. Там вони зустрілися з іншою групою, яка видавала себе за партизанів. Зустріч закінчилася трагічно, бо це були власовці. Золтана Гольдмана повісили разом з іншими на деревах, невпізнано спотворили їхні тіла і заборонили жителям села їх знімати. Це перше повідомлення про них. Ім'я Едіти Кац відоме. Вона довго сиділа в тюрмі для політичних в'язнів. Нарешті опинилася в новацькому таборі. Але виникла небезпека, що її знову заберуть на допити. Я дістав вказівку організувати їй утечу. Мені це вдалося без особливих зусиль. Під час однієї з вечірок, що влаштовувалися для гардистів, Кац покинула територію табору. Вона була стрільцем чи помічником стрільця з кулемета і загинула в долині за Угровцем. Перед моїми очима, задивленими у минуле, неначе тіні, проходять друзі, товариші та соратники, більш чи менш знайомі. Олександр Тішлер поліг десь під Прашевою. Павел Гальперт, колишній воротар Братиславського млина, Шиндлер і Єдлін. Філософ-самоучка пропав безвісти. Лікарку Божену Ференцову кинули в рів під Кремнічкою і полили водою. Дитя, яке вона чекала, замерзло в її лоні. Доктор Імрих, росінський Розенталь, який навіть у найважчі хвилини не переставав усміхатися, командир артилерійської батареї на пагорбах над Новаками, що називалися Брезіни, загинув від прямого попадання артилерійського снаряда. Його розірвало на шматки. Неначе тіні, нескінченною низкою наближаються нові й нові побратими, і мені вже важко пригадати всі їхні обличчя та імена. Вони послухалися керівництва нашої організації, влилися в лави повстанців і взяли до рук зброю. Загнані долею до новацького табору з найрізноманітніших куточків Словаччини, вони гинули на різних фронтах,
що розгорталися на охопленій війною словацькій землі. Я дивлюся на їхній список і чую монотонний голос, що називає їхні імена, рік народження і місце, де вони полягли. Комуністи, некомуністи, сіоністи, асимільовані, ортодокси, віруючі зі Східної Словаччини, всі разом. Ян Гросман, 1921 року, Малацьки, поліг, захищаючи Мартін. Ян Шенфельд, 1916 року, Бойна, поліг, захищаючи Мартін. Бернард Фрідман, 1919 року, Стропков, поліг під Валашською Білою. Соломон Кац, 1919 року, Воля, поліг під Валашською Білою. Йозеф Гец, 1917 року, Стропков, поліг під Валашською Білою. Арпад Ротман, 1918 року, Яровіна, поліг під Валашською Білою. Самуель Целлер, 1920 року, Стропков, поліг під Валашською Білою. Ернст Шлезінгер, 1924 року, Опатовце, поліг під Блатницею. Тібор Пете, 1913 року, Тренчин, поліг на Хабенці. Тібор Зейф, 1923 року, Діосех, поліг на Втачніку. Лео Фукс, 1920 року, Тернава, поліг на Втачніку. Понад 250 молодих людей пішли з новацького табору на фронти повстання та в партизанські підрозділи. Половину з них забрала смерть, або вони пропали безвісти, не заради заслуг, а з обов'язку. Я розповідаю про хлопців, які не випускали з рук зброї, коли вмирали. Я мав би розповісти тут і про тих, які нічого не тримали в руках, про чоловіків і жінок, про родини, які мали дітей, або були вже такі старі, що не могли воювати і були лише тягарем скрізь, де тільки з'являлися. Їх називали евакуйованими. Вони вже давно покинули свої домівки, тепер табір, і їм не було куди йти. Вони переходили з місця на місце в міру того, як зменшувалася територія, визволена повстанцями, сподіваючись, що нове місце безпечніше від того, яке вони щойно покинули. Їх ніде не зустрічали з розкритими обіймами. Вони приносили нещастя, бо притягували німців, немов магніт залізу. Одного єврея ще можна заховати, але цілу родину – арізовані, сконцентровані, депортовані, евакуйовані, ліквідовані. Скільки різних атрибутів має єврейська доля? Коли німці зайняли повстанську територію, родини евакуйованих пішли в гори. Жили по гірських хатах, колибах і в землянках неподалік від партизанських загонів. Для партизанського штабу було дуже важливо, як вони себе почувають, чи ситі, чи голодують, чи мають надію на захист, чи підрозділ узяв їх із собою, міняючи арену своїх дій, або перебираючись через лінію фронту на визволену територію. Не раз траплялося, Оскара Кальмара, знаменитого спортсмена із Тренчина, його дівчину Герту Ревес та старих немічних батьків знайшли пограбованих з розрубаними головами. Така доля спіткала й нашого режисера та музиканта Золтана Блюма, молоду людину неабиякого мистецького таланту. Евакуйованим жилося нітрохи не краще, ніж тим, які здатні були тримати в руках зброю і воювати на фронтах. Навпаки, їм було ще гірше,
бо вони були беззахисні, обтяжливі для всіх. Багато мешканців новацького табору скінчили дуже сумно. Згадую лише дві моторошні історії. Яна Гібіяна розстрілювали з дружиною і з неповнолітнім сином. Німці наказали їх бігти до лісу. Коли в них почали стріляти, Гібіян обернувся, і куля з автомата влучила у ложку, заховану в порожній кишені його піджака. Від цього удару в ділянку серця він знепритомнів. Прийшовши до тями, побачив навколо себе самі трупи. Про те, що він тоді пережив, Гібіян розповів мені в перші дні після війни. Увесь тремтів, показуючи мені ложку, завдяки якій йому судилося вижити. «Нас застрелили!» Він говорив про себе, як про мертвого. Аптекар Фещуш, давно мадяризований і вихрещений єврей, мав чудове дівчатко з русявими кісками. Катка, якій було трохи більше, як 10, виконувала на роялі найскладніші твори Бетховена, Шуберта і Шопена. Аптекар не вірив, що з ним може статись біда. Він вірив у свої метричні свідоцтва та угорський патріотизм. Він не пішов з евакуйованими у гори, а залишився з родиною у Банській Бистриці назавжди. Кожного, хто в роки війни помер не своєю смертю, вбили тим чи іншим способом. Залежно від того, де й коли це було. Про долі кількох людей я згадував тут тільки заради того, аби показати, що порятунок у нашому таборі в Новаках був лише тимчасовий, що врятуватися від транспортів 1942 року ще не означало врятуватися від смерті року 1944. Прихід німців спростив ситуацію, альтернатива «життя або смерть» була вже не така складна, як у таборі. Але в новій ситуації, коли словацький народ піднявся на боротьбу проти німців, ми повірили, що наша смерть уже не безглузда. Я не маю права говорити від імені мертвих, але, можливо, замислюючись над цим, я намагаюся відшукати сенс людського життя. Кожен, хто пережив фашизм і війну, трохи мертвий. Новацький табір, люди і життя в ньому, те, чим ми там жили і що там створили, усе це приросло мені до серця. Але навіть у найтяжчі хвилини я весь здригався, коли уявляв собі, що ми могли б повернутися за колючі дроти нашої в'язниці. Ішла війна, страждали цілі народи, їхні сини гинули на фронтах, у тилу падали бомби, і люди знемагали під тягарем тотальної розрухи. Ми цей тяжкий час переживали в Новаках, далеко від фронтів і від таборів смерті у Польщі. І все ж таки, спомин про життя у таборі щоразу повертається до мене, наче моторошний нічний кошмар, наче сон, у якому за тобою женуться, а твої ноги негодні бігти. Ми блукали гірським кряжем в тачника. Снігу було по пояс. Ми по черзі йшли попереду. Ніхто довго не витримував брести глибокими сніговими заметами. Лише один із командирів увесь час ішов позаду. Він ніс суму грошей, які не повинні були потрапити до рук німців. У лісничівці ми довідалися, що товариші, яких ми шукаємо, на хуторі під Втачником. Ми вирушили до них у темну долину. Що нижче ми сходили, то менше ставало снігу, і нарешті він зник зовсім. За крутим поворотом гірської дороги ми наштовхнулися на колону німців, що, як ми пізніше довідалися, йшла спалити лісничівку. Ми послабили пильність, бо робітники, які працювали в каменоломні неподалік від лісничівки, запевнили нас, що ніде навколо не бачили німців. Те, що ми пішли дорогою,
було з нашого боку великою необачністю. Зустріч була така неочікувана, що ніхто не встиг навіть зірвати з пліч зброю. Ні ми, ні німці. Вони відкрили по нас вогонь лише тоді, коли ми почали розсипатися по стрімкому залісненому схилу кряжу. Скошені ворожими кулями впали Петер Адамік та Петер Шкандік з недалеких Опатовіць. Один із юнаків ніс наш єдиний кулемет і кинув його. Нас залишилося тільки шестеро. Виснажені і знесилені, ми мовчки сиділи при світлі півмісяця, що сходив у затишку ущелини, і переводили дух. Ми знали, що з кулеметом важко бігти, можливо, кожен із нас також кинув би його. Юнак знав, що того, хто кидає зброю, чекає якнайсуворіше покарання. Він мовчав, бо розумів, що нічого не зможе нам пояснити. Сидів тут без зброї, усвідомлюючи, що без неї він нам уже не потрібний. Але страх його був недаремний. Наше мовчання не таїло в собі для нього жодної загрози. Ми не в стані були його покарати, ми всі були покарані. Ми блукали вже декілька днів і ночей, на всьому втачнику напередодні Різдва не залишилося вже жодного підрозділу. А якщо десь якийсь і вцілів, то не давав про себе знати. Ми були приголомшені втратою Петера Шкандіка і Петера Адаміка. Розуміли, що далі нам уже немає ніякого сенсу триматися разом. Юнак сказав, що йому не залишається нічого іншого, як застрелитись. Без зброї його приженуть із будь-якого партизанського загону. А ще він сказав, що в новацькому таборі нам було краще. Мене пройняв дрож, бо він висловив у голос те, про що думав і що відчував я. Я простяг йому пістолет, щоб він застрелився. Приголомшений, він подивився на мене і довго, не ворушачись, не відводив від мене свого погляду. Чекав, поки моя рука з пістолетом, дуло якого було спрямоване в його бік, опуститься. Я зітхнув. Не знаю, що я усе мало бути інакше. Хоч нас залишилося тільки шестеро, ми повинні були вступити в бій з німецькою колоною і героїчно загинути. Кулеметник не повинен був кинути свій кулемет, а якщо вже він це зробив, то ми повинні були якнайсуворіше його покарати. Хоч нас залишилося тільки шестеро, ми не повинні були розходитися. Ми повинні були повернутися на втачник, заховатися у якомусь сіннику і зробити все можливе, щоб до нашого загону приєдналися нові партизани з навколишніх сіл. Нічого подібного не сталося. А якби й сталося, то ми діяли б лише за нежиттєвою схемою і згідно з уявленням про нереальну поведінку героїв. А ми були лише звичайні люди. На героїчні вчинки в нас не вистачало сили, але ми не здалися. Ми розділилися на двійки, кожна з яких одержала певну суму грошей, і розійшлися з тим, що зустрінемось на втачнику або на рокуші, коли складуться сприятливіші умови для створення загону. І справді, ми всі туди повернулися за винятком тих, кому не судилося вижити. З Йозефом Пішем із Коша я побрів по розкислій ріллі аж до річки Нітри. І перейшовши її, ми подалися в Опатовце до Пішевого родича. Він прийняв нас як своїх. Ми заховалися на горищі в купі сіна і проспали день і ніч. Розбудив нас подзвін, який скликав опатовчан на похорон Петера Адаміка та Петера Шкандіка, які теж були опатовські.
Їх привезли із Курбелевої лісничівки, щоб поховати в рідному селі. Ми не могли довго залишатися в теплому сіні, бо село зайняло угорське військо, яке відступало. Довелося знову повернутися на Втачник. На хуторі Шайби я зустрів Тібора Зейфа із Нового Места, над Вагом, якого разом із несправжнім Рахмєєлем Гельготом послав був із Чичмян до Братислави по гроші й ліки. Це була наша остання зустріч, бо невдовзі його вбили німці. Разом із Тібором Зейфом я подався вночі на об'єкт номер 3. Просто так, як люди після довгої відсутності відвідують свій дім. На двох долішніх об'єктах розташувався угорський обоз – вояки, коні, гармати. Об'єкт номер 3, найближчий до гір і небезпечний для угорців, стояв порожній і безлюдний. У бараках не залишилося геть нічого. Хтось розібрав навіть двоповерхові нари, повідкручував ручки і окуття вікон. Тепер бараки виглядали ще обшарпанішими, ніж тоді, коли я вперше побачив їх. «Усе розікрали», – сказав Зейф. «Перед приходом німців сільчани все порозбирали. Що мало, бодай, якусь цінність, повивозили возами. І добре зробили. Принаймні, німцям нічого не залишилося. У школі, де навчав Олександр Бахнер, валялись уламки грамофонних платівок. Коли німці прорвали оборону Верхньонітранської долини, я востаннє прийшов до табору з закликом до загону охорони покинути об'єкт. Перед тим, як піти з об'єкта номер 3, я поскладав грамофонні платівки одна на одну високим стосом і крізь отвір у ньому прострелив їх. Леонору Бетховена і італійку в Алжирі Россіні. Я дивився на порожній простір, на покинуті бараки, в яких не було вже навіть вікон і дверей. Россіні вважають маестро крещендо. Якби він був знав, що його наростаюче крещендо асоціюватиметься в мене з табірними картинами, то здивувався б, куди потрапила його музика. Крещендо, яке наростає, немов гуркіт поїзда, що наближається до жертви, прив'язаної на рейках. У моїй пам'яті відновилися події, які відбулися на тихому просторі. Приниження, багнюка, безпорадність і кров, що стікає з розбитих губ. Я не жадав помсти, я тремтів від почуття приниження та сорому загардистів, які з пронизливим криком заганяли до вагонів свої жертви. Такі слова, як людяність і героїзм, не можна вживати нерозважно, сказав Фюрст. Але це пролунало в моїй пам'яті. Фюрста вже не було серед живих. Пограбований об'єкт номер 3 був другим моїм домом. Жаль за ним заглушило інше, сильніше почуття. Там унизу долиною сунуло чужоземне військо. Воно має над нами перевагу, але боїться нас. Там, угорі, на темному кряжі Втачника переховуються хлопці з цього табору. Зголоднілі, завошивлені, вони блукають лісами разом зі своїми арійськими товаришами, сваряться і лаються, стріляють у німців і разом тікають від них, щоб потім знову дошкуляти їм. Це вільні люди, бо вони поза законами, згідно з якими вважалися рабами. Вони вільні, бо старі закони не діють, а нові ще не встановлено. Тепер вони – закон. Ні, в таборі нам краще не було. Вихід на волю означав для нас початок ходіння по муках, під час якого ми залишали позад себе могили наших товаришів. Але я не мав наміру говорити тут.
У таборі були немолоді підпільні працівники, передусім зубний лікар Арпад Браун, Петера Дорян і Юліус Шенфельд. Шенфельда невдовзі забрали. По нього приїхали агенти державної безпеки. Він повернувся лише навесні 1944 року з Нітранської в'язниці. А Дорян був закупником і мав змогу офіційно покидати територію табору. Завдяки йому в таборі з'явилися перші пістолети вже влітку 1942 року. Старі армійські пістолети марки «Фроммер», якими колись, мабуть, іще за пана цісаря, була озброєна кавалерія. Вони заряджалися з дула, як рушниця. Я пішов рано вранці понад потоком, який вів у глибоку долину, де була каменоломня. Тут досить часто лунали постріли. Я пильнував, щоб під час випробування пістолета мене ніхто не побачив. І, зробивши постріл, відразу перебирався на інше місце. Пістолети стріляли, як гармати. Віддачею ствол підкидало прямо в небо. Вони мали для нас передусім моральне значення. Свідомість того, що в нас є пістолети, додавала нам снаги. Коли на втачнику почали створювати партизанський підрозділ, наші пістолети перекочували в гори і стали основою озброєння цього підрозділу. Я одержав вказівку витягти пістолети з проолієного сховку і передати їх зв'язковим. Я не хотів їх віддавати, мені було жаль розставатися зі зброєю, яку я роздобув з такими труднощами. Врешті-решт я мусив підкоритися. Наше становище визначало діяльність організації. Ми змушені були зважати на можливе відновлення транспортів. Змушені були брати до уваги, що на нас можуть напасти тутешні німці, що в предвідці жив горизвісний Гейслер, який отруював євреям життя. Існування трудової колонії в Новаках не давало йому спокою. Можливо, ми переоцінювали небезпеку нападу з боку тутешніх німців, але ми не могли не зважати на неї. Тривожні чутки про такий намір час від часу докочувалися до табору. Ми думали не тільки про оборону. 2 роки нашого табірного життя дуже різнилися між собою. Перший рік ми зав'язували контакти, нагромаджували зброю та засоби до неї, розширювали нашу організацію і завойовували вплив у табірному самоуправлінні. Протягом першого року ми випросталися, на початку другого почали готуватися до дії. Наші клопоти можуть видатися дріб'язковими, але для нас вони були життєво важливі. Чи повинна наша організація допомагати підпільному рухові поза межами табору, чи дбати тільки про своїх? Чи треба сприяти втечі окремих осіб із табору? Чи розумно віддавати зброю за межі табору, якщо в таборі ми піддані більшій небезпеці? Чи припустимо брати гроші зі спільного набутку, знижувати без цього злиденний рівень життя мешканців табору? Такі подібні до них питання були предметом дискусій та суперечок. Ізоляція від реального світу поза межами табору вплинула й на наше мислення. Але, можливо, табірне життя й було нашим реальним світом. У нашому малому світі вирішувалися споконвічні питання великого світу. От відповіді на них залежали людські життя. Не один із наших молодих людей мав змогу ще за кілька місяців до повстання піти з табору і підшукати собі десь притулок. І якщо він цього не зробив, то цілком можливо загинув на фронті або в горах. Чисельні групи старших за віком підпільних працівників, яких судили під час різних процесів,
прибули з різних в'язниць Братислави, а згодом із Ілави. До складу однієї з них входила доктор Гелена Фрідман, згодом письменниця Гелена Воланська, яка стала членом проводу нашої організації і була для нас великою моральною підтримкою. Наприкінці 1942 року до табору привезли Шимона Поргеса з Топольчан, вихованця Юліуса Шенфельда. Ми прийняли їх у провід нашої організації. Це почалося з кількох пістолетів марки «Фроммер», а закінчилося перебиранням влади у таборі з рук жандармів, мобілізацією всіх боєздатних чоловіків та їхнім вступом на військову службу в казармах зем'янських костолян. Тим часом розширювалася мозаїка подій, які перепліталися з життям у таборі та з підпільним рухом поза його межами. Молоді люди не мали навичок у володінні зброєю. Більшість із них відбула військову повинність у відомому 6-му батальйоні трудової служби. Ми організували їх по бараках, у кожному бараку призначили командира і під виглядом навчання з протипожежної охорони проводилися стройові заняття. Командиром пожежної дружини був старий пан Розенбаум, який до табору служив пожежником. Він дивувався, чим у нас викликаний такий інтерес до протипожежної охорони. Навчання без зброї згодом втратило свою привабливість, тому ми запровадили таємне навчання зі стрілецькою зброєю невеликими групками. Хлопці навчили Після фромерів ми роздобули пістолети найрізноманітніших марок, які використовувалися в роки останньої війни. Беретті, вальтери, ефенки, маузери, стаєри, барабанні пістолети, якими була озброєна ще австро-угорська кавалерія, російські ТТ і нагани, німецькі парабелуми, але найбільше наші збройовки. Напередодні повстання проти німців на озброєнні у нашій організації було близько 40 пістолетів, 6 гвинтівок із повним комплектом патронів, 2 радянські автомати без патронів і ящик ручних гранат. Для нагальної оборони цього стачило б цілком, але з яким результатом – важко сказати. Ми брали до уваги також роззброєння гардиського, а згодом і жандармського відділу охорони, який мав на своєму складі також кілька кулеметів. До здійснення добре підготовленого плану роззброєння справа так і не дійшла. Улітку 1944 року ситуація була зовсім інша, ніж улітку 1942. Ми були вже не самотні. Ми вже мали зв'язок з революційним комітетом у Предвідці, з партизанським підрозділом на Втачніку, з радянськими партизанами, втікачами з німецьких таборів для військовополонених, з підпільними організаціями у Центральній і Східній Словаччині, з партизанами на Ситні, зі штабом армії у зем'янських Костолянах, із командуванням жандармерії в Штубнянських Тепліцях. Зв'язок зі Східною Словаччиною ми перервали. Він був для нас невигідний через велику відстань і важкі, сповнені ризику подорожі з фальшивими документами. Усі зв'язкові розповідали про хвилюючі події і про те, що їм довелося пережити. Небезпека зіткнення з органами чи з індивідами, вірними державі, була дедалі менша. Страх провалу переважала привабливість зустрічей з людьми, що думали так, як і ми. Хоч ми й далі додержували правил конспірації, однак робили це скоріше тільки задля годиться, аніж з обережності.
Ми вже не вірили, що з нами може статися якась біда. До близьких сіл навколо нашого табору ми вже ходили як додому. Заприязнилися з Яном Гердим із хутора Віфлеєм. Він ненавидів фашизм, виходив в світ, знав французьку мову і умів цікаво розповідати, а ми терпляче слухати. У своєму скромному будиночку переховував радянських утікачів і одним із перших вступив до повстанської армії. Загинув у перші дні під час однієї з німецьких атак на Батьовани. Його підрозділ на чолі з російським командиром вискочив з лісу прямо під кулеметний і гарматний вогонь німецьких танків. Села Кош, Мала Легота, Подграддя, Новаки, а насамперед Цигель, завдяки своєму підгірному положенню, стали для нас новим домом. За долю добре знайомих нам людей ми пізніше вболівали, як за свої власні, точнісінько так, як вони вболівали за нас. Ян Рачко із Цигеля був одним із перших, із ким ми налагодили зв'язок ще в 1943 році. Він був бунтівник від природи, разом з Антоном Марциканем організував опір у селі. Свій уїдливий гумор і бунтарство Рачко зберіг аж до смерті. За них він відсидів строк в Ілавській в'язниці і пережив багато неприємностей уже в мирні дні. Уся сім'я Антона Марциканя влилася в рух опору. З Антоновим братом Лаврінцем і сином Міхалом я провів останні місяці війни в одному й тому самому партизанському підрозділі. Обидва, Ян Рачко і Антон Марцикань, були сполучною ланкою між нами і радянськими партизанами на Втачнику. Через них передавалися харчі в гори, вони приносили нам новини і директиви. У цьому селі вони були не єдині такі. У січні 1945 року німці провели проти села Цигель каральну операцію і забрали до Прєдвідзи понад 100 його жителів. Серед них і Яна Рачка та Антона Марциканя. Їх допитували, катували, вбивали. Застрелили шинкаря Штефана М'яртана, закатували нашого зв'язкового Антона Мурара та інших. Однак нічого від них не добилися. Ми не знали, як живуть наші друзі поза межами табору. Ця сфера – то вже історія малого народу, ув'язненого у новацькому таборі. Ішлося про робітників, гірників, малоземельних селян, сезонних робітників, про людей дуже низького життєвого рівня. У спогадах членів колонії, у найрізноманітніших взаємозв'язках та перипетіях відкрилися імена Яна і Вінсента Гридих з недалекого хутора Шайби, і Йозефа Тонгаузера з Малої Леготи, Анни Гайдашикової, акушерки із Коша, молочаря Палиша, і Йозефа Піша, Андрея і Яна Пернішів з Коша, Міхаловича із Подграддя, і Йозефа Світока, і Домініка Ластовки з Новаків, та багатьох інших неназваних. Звичайні імена простих людей, тільки не для мене та не для моїх товаришів. Була тепла весна, коли ми разом із Шимоном Поргесом потай вийшли з табора і подалися на Втачнік, щоб підшукати зручне місце для сховку зброї, харчів та людей. Ми лежали на гірській луці і дивилися вниз, у долину, як на рельєфну карту. Дивилися на дорогу і на залізничну колію, що вела з Прєдвідзи до Збегів, та річку і конструкцію шахти біля Малої Леготи, на бараки нашого табору. Ми були високо, скрізь панував спокій,
ніщо не свідчило про те, що за кількасот кілометрів на схід уже гримить фронт. Іначе вир утягує в загин людей, танки, гармати, літаки та інший воєнний матеріал. Після всього того, що ми пережили там, унизу, ми повинні були відчувати себе пригніченими. Але цього відчуття у нас не було. Ми вросли у весняну природу, як складова її частина, і відчували себе важливими дійовими особами подій, що наближалися. У цій грі і на цих луках нам не було вже кого боятися, бо ми дійшли до самісінької межі порушення законів. У наших задніх кишенях лежали заряджені пістолети, хоча тут, на горі, ми могли зустріти щонайбільше таких же, як ми, вигнанців, що опинилися поза законом. Цим законом були, власне, і ми самі. З недалеких хащів вийшло двоє селян із сокирами в руках. За плечима в них були потерті військові рюкзаки, порожні. «Сидите?» «Сидимо. А ви куди? Ліс рубати?» «Так. Але ж рубати ліс ідуть знизу вгору, а не навпаки, та ще й з порожніми рюкзаками». Чоловіки засміялися. Було зрозуміло, що вони теж ходять небезпечними стежками. Вони присіли біля нас і задивилися в долину. Уже, мабуть, можна було переночувати і під буком. «Там, у горі», – один із них показав на лазіки. «Так тут називають високогірні луки. Ми бачили чоловіків з голови до ніг у шкурі. Вони мали короткі рушниці з диском патронів унизу. Ми зрозуміли, що це були, мабуть, партизани. Що вони їдять?» Чоловік бачив, що я дивлюся на його спласлий рюкзак. «Збирають колоски. Ясна річ, що вони виконували функцію зв'язкових. А сокири вони взяли з собою про людське око. На лазіках колосся не росте. Ви із тих?» – показав рукою один із них на бараки табору. Пригода ця не мала закінчення. Не хоче вона бути літературним анекдотом. Таких зустрічей із загадковою лаконічною розмовою навесні 1944 року було багато. В горах блукали різні люди, пильно придивлялися один до одного, вивчали один одного і сходилися ближче. Жандарми тоді вже знали, що безпечніше робити обходи хіба що в підніжжі гір. Всякий час і людське життя в ньому мають свої неповторні особливості. Ми знали, що дуже важливо дотримувати законів конспіративної роботи, але життя багатоманітніше, аніж приписи. Я повинен був зустрітися зі зв'язковим у ліску над табором, на мосту через потік, що біг по кам'янистому руслу. Розпізнавальним знаком для нас мав бути пароль, що складався з двох частин – риба, раки. Перша частина мала міститись у якійсь фразі, що її вимовить один із втаємничених. Друга частина – у фразі другого втаємниченого. Приблизно отак. «Ловите рибу? А хіба тут є риба? Я ловлю раки». Коли я прийшов на домовлене місце, то застав там усміхненого босого селянина в чорному, вже шпакуватого, в капелюсі, більшого за який годі було собі уявити. Побачивши мене, він озирнувся, потім сказав: «Риба, раки?» «Так не говорять», – він махнув рукою. «Навіщо мені пароль на тебе, якщо ти єврей? А всіх інших, хто тільки грається в конспіраторів, я знаю. Усіх із цієї околиці. І з того боку також». І він показав рукою на Рокош. Так я познайомився з підпільником, який при кожній наступній зустрічі
довірливо підтягував із кишені гранату. «Боронь Боже, щоб її в мене знайшли!» «Знайшли!» Хтось на нього доніс. Він відсидів за це в Ілеві. Багато років йому не давала спокою думка, хто міг його зрадити. Адже цю гранату він показував лише на конспіративних зустрічах. Дорогою до Батовіць, де ми тримали зв'язок із партизанським підпіллям на Сітні, через селянина Міхала Додука та двох братів-баштовців, пекаря і кравця, Міхал Додук сказав мені, щоб я в одному з батовіцьких будинків відвідав молоду єврейку, яка вже давно тут переховувалася. Її чоловіка вивезли до Польщі, і вона після довгих поневірянь знайшла нарешті прихисток. Додук не мав нічого лихого на думці, посилаючи мене до неї. Він думав, що ця жінка зрадіє зустрічі з одноплемінником. Я просидів з нею цілу ніч, аж до першого автобуса, який відходив із села ще до світу. Змагався зі сном і гріховними думками. Безперестану говорив про майбутнє, намагався утішити її, що все скінчиться добре. Я помилився, думаючи, що самотній жінці додає відваги моя. Важливе значення для нас мав зв'язок із військовим штабом у Зем'янських Костолянах. Головною особою підпільного руху в армії був капітан Адольф Вейнгольд, добре поінформований про нашу групу. Саме його накази визначили наші перші кроки і під час повстання. Швидкий перехід до Гандлової, до Скленого, а відтак на фронт під Батюванами. За його безпосереднім наказом мене разом із Тібором Штерном із Вруток відібрали до ескорту, який супроводжував генерала Фердинанда Чатлоша із Зем'янських Костолян до Банської Бистриці у перші дні повстання, коли Чатлошеві пощастило втекти з Братислави. Він виступив перед командуванням сухопутними військами у Банській Бистриці. Сотні громадян стояли на тротуарі і вигукували йому «Слава!» за те, що він приєднався до повстанців. Вейнгольд належав до тих людей, які після першої ж зустрічі здобували довіру до себе. Нас дуже засмутило, коли ми довідалися, що в боях за Горну Нітру він попав у полон і що німці його розстріляли. Минуло багато років, перш ніж злісні плітки навколо імені цієї чесної людини розвіялися, і він здобув визнання, яке належить йому по праву. Коли жандармський відділ охорони замінив у таборі гардистів, наші страхи перед каральною акцією з боку місцевих німців розвіялися. Жандарми не були надійною опорою для влади. Коли почалося повстання, і весь наш підрозділ чисельністю приблизно 300 чоловік з'явився до Зем'янських Костолян, нам стало жаль, що ми розчинилися у масі повстанців. Жандарми також не дали нам змоги здійснити героїчний вчинок. Дехто з них приєднався до нас іще перед повстанням. Решта влилися у ряди повстанців. Командирові жандармського відділу, унтер-офіцерові Штефанові Гапчанові, полегшило на душі, коли я його повідомив, що командування табором беру на себе. Він був дуже радий, що його клопоти з євреями нарешті скінчилися. Носив уніформу, але це не заважало йому звертатися до цивільних, не кажучи вже про в'язнів. «Пане фюрсте, пане лікарю, ласкава пані, будь ласка, не турбуйтеся». Контакт із головним управлінням жандармерії
штубнянських тепліцях налагодився з його відома та з його допомогою. Коли жандарми замінили гардистів, вони поводилися з нами по-товариському. Неоціненну допомогу підпільній організації руху опору в таборі подав Кароль Фрідман із Левочі, чоловік доктора Гелени Фрідман. Завдяки йому організація мала фальшиві документи в необмеженій кількості. Фрідман постачав незаповнені бланки з печаткою. Він налагодив зв'язок із повстанським збройовим заводом та з військовими складами, звідки ми одержували нові лискучі пістолети. Це були вже не старі фроммери, які під час стрільби гупали, неначе гармата, а скидались, ніби кит, у якого влучив гарпун. Він виконував небезпечну функцію зв'язкового, постійно наражав себе на небезпеку, весь час був насторожі і в напрузі, чи агенти Служби державної безпеки не натрапили на його слід. Врешті-решт його заарештували. Він нічого не виказав, і згодом його, як політичного в'язня, перевезли з Ілави до Новаків. У повстанні брав участь як звичайний вояк. Два радянські автомати привіз до табору Владимир Благовець, братиславський студент права, товариш і однокласник нашого Едо Шарфштейна. У літні місяці він виконував функцію зв'язкового. Ним розпоряджався Ян Світок, керівник окружної підпільної організації, з яким у нас був постійний контакт. Коли Благовець привіз нам автомати, довелося нелегально доставляти в табір не тільки зброю, але й його самого. Він добрався до села Кош, де його підкосила гарячка. Ми пішли по нього вночі і, провівши на об'єкт номер 3, віддали його під опіку доктора Кертеса. Непомітно провести людину на об'єкт або з об'єкта було тоді вже не так важко, хоч ризик залишився. Він полежав кілька днів, і гарячка спала. Йому було жаль покидати табір, він швидко тут звик. Владимир Благовець загинув під гусеницями німецького танка десь біля Кунерада. Описуючи тут пригоди, пов'язані з доставкою зброї, я добре розумію, що в них немає нічого цікавого. Атмосфера страху і небезпеки давно розвіялася. Ті кілька пістолетів, гвинтівок, гранат та автоматів були у великій війні, яка гриміла навколо, все одно, що крапля в морі. Зрештою, ми ними, як вогневою силою, навіть не скористалися, бо весь наш підрозділ з'явився у рамках мобілізації до казарми, де отримав пристойне військове спорядження. Хлопці залишили собі пістолети як особисту зброю, а також як цінну пам'ятку про безсонні ночі, коли ми цю зброю проносили через колючий дріт, потерпаючи зі страху перед гардистами. Франтішек Шлезінгер роздобув кілька гвинтівок. Гвинтівки – це не зубочистки. Їх у кишеню не засунеш. Він їздив по них до Братислави, попросив там загорнути їх у килим, а килим – у пакувальний папір, і так проніс через усе місто на вокзал. У поїзді поклав їх на полицю як особистий багаж. У коші – з поїзда сходило щонайбільше троє пасажирів. Якщо серед них був хтось незнайомий, він відразу ж привертав до себе увагу. Поїзд, як на те, запізнився, і Франтішика Шлезінгера на станції в Коші ніхто не чекав. А крім того, в пакунку прорвався папір, і з нього виткнулися цівки гвинтівок. З усіх можливих рішень Шлезінгер вибрав найнесподіваніше.
Він віддав пакунок з гвинтівками до камери схову, а сам з великою обережністю манівцями повернувся до табору. Ми потерпали, щоб комірник, бува, не повідомив органи безпеки, що хтось здав до камери схову пакунок зі зброєю, тож треба було негайно забрати пакунок, якщо ми збиралися це зробити взагалі, бо потім органи безпеки, можливо, вже чекатимуть на того необережного дурня, який прийде по пакунок з гвинтівками. Ми, група юнаків, озброєних пістолетами, оточили станцію і кілька хвилин пильно вивчали обстановку. Потім Шлезінгер пішов по зброю. Комірник, який нудьгував, видав йому пакунок без будь-яких розмов. «Шановний, я забув сказати тоді, коли цей пакунок здавали сюди, що з нього стирчать цівки. Наступного разу я не прийму такий недбало загорнений товар. На це є інструкція». Доктор Оскар Нойман, один із чільних представників словацьких євреїв, мабуть, заднім числом пробачить мені, якщо я зараз признаюсь, як ми використовували гроші, що їх він передавав нам для закупівлі зброї. Оскар Нойман уже в 1943 році зондував можливість збройного опору. Я зустрівся з ним з ініціативи Еммануеля Фюрста. Він наполягав на тому, щоб наш рух передбачав допомогу всім мешканцям табору, незалежно від їхніх політичних переконань. Коли я запевнив його, що в нас немає сектантських поглядів, що ми постійно пам'ятаємо про всіх мешканців нашого табору, він передав у наше розпорядження велику суму грошей на закупівлю зброї. Виставив тільки умову, щоб під час передачі грошей був присутній хтось із його довірених осіб. Хотів переконатися, чи ми справді здатні роздобути зброю. Зрештою, в цьому не було нічого несправедливого, бо ми видавалися йому надто молодими для такої небезпечної операції. Ті 40 пістолетів ми закупили за кілька разів. На той момент у нас було вже зо два десятки пістолетів, отож нам зовсім не важко було інсценувати уповноваженому Ноймана акт прийняття зброї. У визначений час ми потай зустрілися з незнайомим чоловіком біля потоку за нашим об'єктом. У присутності уповноваженого він передав мені дві великі бляшанки з-під мармеладу. Вони були пристосовані для перенесення забороненого товару. Відкривалися знизу, а зверху в них був накладений мармелад. Уповноважений заспокоївся, коли побачив нові армійські пістолети, загорнені в проолієні ганчірки, і я заплатив належну суму. Цю сцену ми розігрували кілька разів. Той незнайомий чоловік, що приніс нам зброю, був, звичайно, член нашої табірної організації. Ми не хотіли ошукати доктора Оскара Ноймана. Для цього в нас не було жодної підстави. Оскар Нойман був, і таким ми його бачили, шляхетна людина, особисто зацікавлена в тому, щоб допомогти у справі порятунку євреїв. Але зловживати його довірою було нетактовно, а іноді просто неможливо. З цим, зрештою, погодився і уповноважений доктора Ноймана. І грішми для закупівлі зброї після цього ми розпоряджалися вільно, згідно з потреби. На щось інше ми все одно не могли використати їх тут, у таборі. Наші умови поліпшилися, коли було створено табірну поліцію, хоч наміри і мета цієї акції були зовсім протилежні. Згідно з рішенням Міністерства внутрішніх справ, її створили у всіх єврейських трудових колоніях. Головним її начальником був комісар табору вахмістр Йозеф Швітлер. Повторна згадка про цю людину зобов'язує мене сказати про неї трохи більше. Вахмістр – це, мабуть, не звання, це те, що в природі людини.
Існування табору він вважав цілком природною річчю, що навіть не підлягає обговоренню. Кожен, хто з ним розмовляв, повинен був стояти, вистрончившись, незважаючи на стать і вік. Під час огляду житлових приміщень перед ним повинні були вистрончуватись навіть старі діди і баби. Внаслідок цього виникали кумедні ситуації. Старі люди, якщо вже вони збирали всі свої сили, щоб стояти вистрончившись, то все одно ніяк не могли засвоїти формулу рапорту про себе і все переплутували. Швітлера це страшенно обурило, і він наказав їм тренуватись. Старі діди, баби, жінки і підлітки повинні були навчитися по стойці струнку викрикувати своє ім'я, номер об'єкта, барака та кімнати. Швітлер хотів запровадити в таборі порядок і застосувати з цією метою увесь свій жандармський досвід. Усе, що не відповідало його уявленню про табір, викликало в нього гнів. Він не терпів пелюшок на шворках перед бараками, але найбільше його розлютило, коли під час одного з оглядів житлового барака закукурікав півень, якого собі хтось таємно купив у селян. Швітлер видав заборону тримати в житлових приміщеннях будь-яких тварин, хоча там і так ніхто нічого не тримав. Не лінувався він оглядати і порожні горища над бараками, чи там, бува, не заховали пернатих. І якби йому було пощастило, з гардистами Швітлер не ладнав. Трактував їх як цивільних в уніформі, котрі не знають, що таке казенний порядок і справжня служба охорони. Але навіть після заміни гардистів жандармами мрії Швітлера про порядок не стали реальністю. Жандарми були в тому званні, що й він, а дехто навіть у вищому, і вони бачили в ньому такого ж жандарма, якими були й самі. До того ж вважали його захисником режиму, оскільки йому дісталася функція комісара. У них не було бажання ні тренувати старих, ні взагалі тероризувати мешканців табору. Свою службу вони несли цілком формально. Під час чергування грали з євреями в карти або спали. Тим часом, як єврейські поліцаї пильнували, чи не йде Швітлер. Один із нових наших охоронців був годинникарем. Це ремесло до служби в таборі було малооплатне, через те він пішов у жандарми, однак не перестав торгувати годинниками. Навіть у таборі. Знайшов собі компаньйонів, розгорнув ремонт годинників та торгівлю ними далеко поза межами табору. Серед жандармів були тямущі і широкого кругозору люди. Ян Муха з німецької Любчі дуже швидко виявив свої політичні переконання, і невдовзі ми здобули в його особі надійного спільника. Він один із перших рішуче влився у лави повстанців. Жандармів внутрішнє життя табору не цікавило. Швітлерове уявлення про вимуштрованих і акуратних євреїв було їм чуже. Вони ставилися до нього упереджено, часто з нього глузували. Коли Швітлерові не вдалося завоювати авторитет у своїх товаришів по службі, він спробував здобути його в табірної поліції. Фюрст одержав наказ скласти список майбутніх поліцаїв. Це мали бути люди, які не стануть знаряддям у руках комісара. Склад табірної поліції було погоджено між фюрстом і підпільною організацією. Начальником поліції став Євген Гіршбейн, ізбановець над Бебравою. Він із самого початку розумів, що ця функція буде конфліктною, що йому доведеться стати буфером між комісаром і мешканцями табору, ба більше, що йому доведеться покривати всі незаконні акції. Про всі вказівки вахмістра Швітлера
Він повідомляв нас вчасно і попереджував, коли комісар готувався провести несподіваний огляд. Одному із поліцаїв було доручено пильнувати за кожним кроком Швітлера, щоб не доходило до прикрих несподіванок. Таємні поїздки по зброю відтепер здійснювалися з відома Гіршбейна, організовані втечі також. Робилося все можливе, аби про втечу в'язня рапортувати якомога пізніше. Як правило, доповідали з кількаденним запізненням. Роль Гіршбейна була нелегкою, бо в таємні подорожі вирушали не тільки зв'язкові за дорученням нашої організації. Люди тікали й на свій страх і ризик, і це могло ускладнити нашу діяльність. Хоч на початку 1944 року атмосфера в усій державі почала вже змінюватись на краще. Органи державної безпеки були вже не такі суворі, гардисти поза межами табору вже намагалися ходити в цивільному, і втікачі мали більші можливості знайти для себе прихисток. Але апарат державної безпеки ще функціонував. Комісар організував навчання табірної поліції зразу ж після її створення. Він читав лекції, як треба стежити за людьми, як знаходити собі помічників, як за допомогою дітей, а то й незацікавлених осіб, можна вивідати важливі дані. Він був такий наївний і так вірив у поліцейську уніформу, що уявляв собі, ніби табірні поліцаї зможуть організувати мережу таємних агентів. Поліцаї свідомо орієнтувалися у всьому на Швітлера. Вони дбали про те, щоб під час огляду люди стояли по стойці струнку і надривно викрикували свої імена, щоб, крий Боже, не загегала десь гуска чи не закукурікав півень. Під час навчання вони старанно робили нотатки, ставили комісарові запитання і хвалили його дотепність. Комісар був задоволений і своїм підбором поліцаїв, і їхнім інтересом до служби. У табірній поліції було близько двох десятків юнаків, на яких можна було покластися. Я хочу згадати тут про долі кількох із них. Ладіслав Шпіглер із Банської Бистриці був чудовий плавець, атлет і гідно представляв банськобистрицький спорт. Юліус Фішер був знаменитий центральний напівзахисник Бистрицької футбольної команди, який напередодні ліквідації Чехословацької республіки входив до національної команди як запасний гравець. Він не міг уявити собі життя поза Банською Бистрицею. Запропонував свої послуги в добуванні зброї і приніс до табору кілька пістолетів. Пішов служити до артилеристів. Батарею, якою на Брезінах над Новаками командував член нашої організації доктор Імріх Розенталь-Росінський із Прєвідзи, накрило прямим попаданням снаряда. Командира батареї було вбито на місці, а Юліуса Фішера тяжко поранено. Під час німецької окупації його переховували черниці у Бистрицькому монастирі Святого Вінсента, врятували йому життя і повернули здоров'я. Нафтер Бистриць загинув у перші дні під Батюванами. Німці скинули його пораненого з високого поверху на бетонне подвір'я. Доля інших була не краща. Під час одного з суворих оглядів Швітлер знайшов у якійсь кімнаті кастет. Ударом кастета можна було й вбити. Швітлер злякався і побачив у цьому доказ таємної змови. Ми зуміли переконати його, що це лише свідчення молодечої нерозважливості та впливу детективних романів. Надія на порятунок змушувала людей пристосовуватися до табірних умов. Вони створили собі більш-менш стерпне життя. Наприкінці 1943 року розбудова трудової колонії досягла кульмінації.
У майстернях стабілізувався виробничий процес, господарство колонії робило успіхи, життя набрало нормального плину. Люди вже не тільки зі страхом думали про своє майбутнє. Усе це позначилося на загальній атмосфері. Молодь приходила з докорами, що в таборі нічого не робиться на випадок прискореного розвитку подій. Пропонувала свої послуги і вимагала якихось завдань. Дехто почав виготовляти для себе кінджали, складані сталеві палиці. Були й такі, що тайкома вислизали з табору і роздобували собі пістолети на власний страх і ризик. Шукали контактів із підпільним розвитком. Ми намагалися розширити організацію за рахунок усіх молодих і боєздатних людей у таборі, що нам вдалося зробити. Коли я згадую про чоловіків і жінок, які були причетні до цієї діяльності, то все більше переконуюсь, що можу розповісти про них дуже мало. Мабуть тому, що нас об'єднувало те, що виключало зайву цікавість. Нас об'єднувала віра у щось таке, що неодмінно прийде одного чудового дня і змінить усе наше життя. Накази виконувалися без вагання, не раз доводилося приборкувати бажання йти на ризик. Були в таборі й фаталісти, які не хотіли мати з нами нічого спільного. Ми добре розуміли причину їхнього страху. Вони втратили занадто багато, а те, що могли здобути, не варте було їхніх зусиль. Вони просто перестали вірити в те, що називається кращим майбутнім. Ми не завжди могли доставити харчі з Прєвідзи партизанам на втачник. Їх треба було взяти із табірного складу. Тоді ми ще не могли питати згоди ні в табірного начальства, ні в його мешканців. Доки знову не налагодився зв'язок із Прєвідзою, ми постачали продукти до цигеля з табірного складу, що не всім подобалося, бо це йшло за рахунок і без цього більш ніж скромного раціону мешканців табору. У рішенні не бути пасивними нас утверджували люди з підпільного руху опору поза межами табору, котрі думали так, як ми. У перші дні повстання я познайомився з учителем Йозефом Гагарем, з його братом Франтішиком, з Франтішиком Мішеєм та з учителем Ернстом Отто. До того ми знали один одного хіба заочно і підтримували контакт через зв'язкових. Отто Губіч із Прєвідзи був закупником і мав змогу вільно подорожувати. Другим зв'язковим був Шимон Поргес. І лише коли вибухнуло повстання, я зміг познайомитися із іншими людьми, з якими ми підтримували тісні контакти, але до того не бачили один одного, а з багатьма я познайомився лише після війни. Людські стосунки підвладні змінам, часто між близькими людьми доходить до відчуження, але час, про який я розповідаю, сприяв тоді вихованню наших почуттів, яке ніколи не забувається. Нашими постійними зв'язковими із зовнішнього світу були Йозеф Піш та Ондрій Перніш із Коша. Тамтешній священик не раз закликав парафіян не продавати табірним євреям продукти, якщо вони не хочуть узяти гріха на душу. Але ті знехтували цим його застереженням. Перніш і Піш були з малоземельних селян, верстви найбільш поширеної у Словаччині. Пернішів син Кальман привіз мене своїм худим коником до новацького табору. Перніш відсидів свій строк в Ілавській тюрмі, підтримував контакт із підпільною організацією у районі Батюван та Бановіць. І через нього ми тримали зв'язок з радянськими утікачами на втачнику. Слово «заслуга» стало часто вживаним тільки після війни. Хочу трохи розповісти лише про одне з його значень. Ставлення до нас людей,
з якими ми мали зв'язок поза межами табору, було цілком природне. Їм була чужа антиєврейська упередженість, але разом з тим вони не розуміли надто підвищеної єврейської чутливості. Вони були щирі в спілкуванні з нами, так наче не знали, що ми євреї. Розмовляли з нами без забобонів і обмежень. Фашистська пропаганда на них не вплинула. Я завжди вважав, що освіта виробляє в людині імунну речовину проти агресивності. Я познайомився тут з людьми, біля чиїх імен стояла позначка «прості», що мало означати «малоосвічені», з так званих нижчих верст. Якщо 1939 рік був для мого покоління, вихованого в асимільованих родинах, великим потрясінням, і ми втратили віру в освіту, культуру і насамперед у стабільність людських відносин, то знайомство з названими та з багатьма неназваними людьми повертало нам віру в людину. В той час, коли не діяв жоден закон, коли євреїв вивозили як худобу, ці люди реабілітували в моєму розумінні гуманізм. Слово «заслуга», можливо, тут не зовсім підходить, але інше мені в цю хвилину не спадає на думку. Тоді тайкома, а пізніше, через багато років, уже не криючись, я міг будь-коли зайти до них додому і знав, що вони приймуть мене цілком щиро. Мене ніколи не питали, де я працюю і чи можу в своєму становищі щось для них зробити. Людина в різних ситуаціях, наче той багатогранний кристал, показує різні площини свого характеру, залежно від того, з якого боку ми його освітлюємо, бажаючи визначити його цінність. Не всі площини бувають без тріщин і дефектів. Я маю на увазі ту площину, якої ми тоді торкалися. Ми були далеко від столиці і від тих міст, де вироблялися стратегічні концепції, договори, декларації і заяви політиків та представників окремих напрямків руху опору. Мабуть, вони відіграли свою роль, якщо про них пишуть в історичних книгах, але наше життя проходило внизу, може аж на самісінькому дні історичних подій, неспівмірне з ними, невидиме нікому, незнане. І тільки з архівів та спогадів виринають імена, цілі списки імен. Ув'язнені, засуджені, умертвлені, полеглі, пропалі безвісти. Нескінченний поіменний список, про який в історичних книгах згадується лише наша організація двічі посилала експедицію на пошуки скарбу. Нам потрапила до рук мапа околиці Стречнянського замку. У позначеній точці нібито якийсь єврей закопав перед від'їздом до Польщі свої коштовності. Мапу він передав людям, які повинні були використати коштовності для спільної справи. Експедиція, якою керував Шимон Поргес, не ївши і не пивши, перекопала позначене місце, але нічого не знайшла. Хлопці вдень ховалися в руїнах замку, а вночі копали. З подібним добутком скінчилася і експедиція до Східної Словаччини. Сповнені нетерпіння, ми марно чекали повернення обох експедицій. Виявилося, що ми можемо розраховувати лише на власні сили – і що казкові скарби так і залишаються для нас недосяжними. Окремо я хочу розповісти про наш зв'язок із групою братів Гагар з Новаків, про радянських офіцерів та солдатів, яким пощастило втекти з полону на Втачник. Франтішек Гагара раніше був шахтарем, відтак працював продавцем у Новаках у свого дядька Чоботаря. Коли в 1943 році агенти Центральної державної служби безпеки
прийшли арештовувати Франтішика, саме його запитали, де Гагара. Він показав на сходи, які вели на другий поверх. Замість нього агенти заарештували дядька, але незабаром випустили, коли виявилося, що їх пошили в дурні. Франтішек Гагара тим часом добрався до Втачника і загубився в горах. Йозеф Гагара, викладач французької мови, навчався у Празі, потім у Братиславі. Був одним із чільних підпільних працівників серед вузівців. Його заарештували у Банській Бистриці і кинули до Братиславської в'язниці. Навесні 1944 року йому пощастило разом з однокласником і товаришем Ернстом Отто, викладачем німецької мови, та з радянським капітаном Медведєвим утекти на Втачник. Ернст Отто був мовчазним членом групи. Усе тамував у собі. Наймолодшим членом групи був Франтішек Мішеє. Ще коли він був учнем середньої школи, ним зацікавилися органи Служби безпеки. З огляду на юний вік йому пред'явили ультиматум – в'язниця або Східний фронт. Мішеє спакував солдатську валізу і попрощався з рідними. На найближчій станції він висів з поїзда і зник у горах Втачника. Ця група згодом стала ядром партизанського підрозділу. Усіх чотирьох, обидвох Гагар, Франтішика Мішеє і Ернста Отто, в 1950 році заарештували і звинуватили в антидержавній діяльності. Ернста Отто засудили на смерть. Його не стратили, але він застрелився сам, коли його випустили з в'язниці. У перші ж дні повстання ми разом пішли на фронт. Коли на наш загін у Гаплі, а згодом в Омастіні, напали німці, хлопці з нашого підрозділу повернулися на Втачник і приєдналися до підрозділу Франтішика Гагари. Разом з ним вони пережили напад власовців, загибель загону і його нове народження. Я почував себе дуже гордо, коли нас з учителем Імріхом Мюллером запросили на підпільне засідання Революційного національного комітету в Прєвідзі. Засідання відбувалося навесні 1944 року в підвалі місцевої гімназії. Тут я познайомився з чільними діячами підпільного руху в країні. Яном Свідком, з якими вже раніше мали зв'язок, з Павелом Гейманом, родині якого належав завод консервування фруктів під відомою назвою «Карпатія», з Міхалом Сліжем, Франтішиком Якишем, студентом медичного інституту, і нарешті зі шкільним сторожем Яном Фінторою. Предмет переговорів ми визначили дуже швидко. Наша організація мала взяти на себе обов'язок постачання харчів для радянських партизанів на Втачнику. Павел Гейман повинен був збільшити кількість консервів, які постачалися з консервного заводу до табору. А нашим завданням було подбати про їхню переправу до Цигеля або на хутір Шайби. Про конкретний спосіб доставки ми мали домовитися безпосередньо з командиром радянської групи, що й було зроблено. На зустріч з радянцями ми пішли вдвох з учителем Імріхом Мюллером. На луках під Втачником уже косили траву. Місячної ночі ми сіли на купичку сіна і вперше побачили перед собою живих радянських офіцерів та солдатів – Івана Чашника та Івана Шаблю. Першого звали Іван Великий, другого – Іван Малий. З інших імен мені запам'яталися тільки Сергій і Василь. Малого Івана було поранено на самому початку повстання, і його відвезли до Радянського Союзу. З Великим Іваном я більше не зустрівся. Під час великого обхідного маневру німецьких підрозділів
метою якого було оточити бригаду імені Яна Жишки із Троцнова на Банівщині на порозі зими 1944 року, я ще раз зустрівся з Сергієм і Василем. Під час першої нашої зустрічі вони здебільшого мовчали. Ми перекинулися заледве двома-трьома словами, говорили переважно обидва Івани. Під час другої зустрічі не було коли розмовляти, бо почалася перестрілка, але ми були раді нашій зустрічі, так наче знали один одного вже багато років. Великий Іван був гарний оратор. Він зустрів нас з розкритими обіймами, кожного поцілував. Я був незвиклий до такого способу вітання між чоловіками. Великий Іван розкидав копичку сіна. «Сідайте в нашій хаті, усе це наше!» І він обвів рукою всю долину. Тоді тут ніщо не було нашим. Останню сигарету ми допалювали всі разом. Обидва Івани, Сергій. Потім ми вже тільки з Мюллером спускалися в долину понад потоком, що плинув до табору. У зміні пір року настає такий момент, коли все в природі нишкне, коли життя в ній немовби зупиняється, коли дозрівають плоди і чекають своїх збирачів. Диво розмаїття дарів, створене сонцем і землею, довершується. Подібний момент ми з хвилюванням переживали того вечора 1944 року, дивлячись на нашу трудову колонію, що охоплювала три об'єкти. Ми бачили перед собою бараки, залиті місячним сяйвом, знали все про кожного їхнього мешканця, про те, де він спить, у якому бараку майстерні, склади, гуртожитки для неодружених, дитячий садочок. У нас була добра організація і зброя. Був зв'язок з революційними органами в краї, з військовим гарнізоном і з командуванням жандармерії, з партизанами Гагариної групи на Втачнику, а тепер уже і з радянськими офіцерами та солдатами. Ми були вже не просто людська маса, зігнана з усіх кінців Словаччини на територію покинутого складу боєприпасів. Ми були спільнота, здатна діяти. Не дивуйтесь, якщо нас тієї теплої ночі, сповненої очікувань, пойняла гордість. Нещасні старці, що сидять на згарищі храму, і кілька жінок, що їх вороги залишили в живих для задоволення своєї похоті. Хто з нас, усвідомивши все це, зможе дивитися на світло сонця, навіть якби він і далі міг жити в безпеці? Флавій Йосиф. Іудейська війна. Моя оповість добігає кінця. Я не висловив у ній усього того, що маю на душі. В бажанні повідати якомога більше, я часто порушував закон часу і розповідав про події не в їхній природній послідовності. Я часто відхилявся, боюся, що й до людей був несправедливий. Декого я згадав у своїй сповіді тільки наймення, хоч вони всі заслуговують більшого як у позитивному, так і в негативному плані. Добрі й погані риси людей можуть легко змінитись у ненормальному становищі на свою протилежність. Чітко опрацьована гармонограма потягів із позначкою ДА свідчить не лише про сумлінність залізничного чиновника, але й про точність, з якою вивозили людей на смерть. Честолюбне бажання проявити себе незалежно від умов може привести в кінцевому підсумку до жертовного вчинку або до злочину. Кажуть, що історію пишуть переможці. Що ж до вцілілих мешканців новацького табору, то вони нічого не виграли.
Якби великі історичні особи не розв'язали війну, я, можливо, став би провінційним лікарем. Виписував би рецепти, у суботу у Крупінському казино грав би в карти, а в неділю ходив би ловити рибу. А так, я пишу це свідоцтво, як залізничний чиновник свій звіт, хоч і не таке точне. Я радо викинув би з пам'яті все лихе, що нагадує мені про ті роки. Я більш ніколи не хотів би бачити людей у тому становищі, в якому вони перебували тоді, ані як в'язні, ані як тюремники. Іноді мені здається, що новацькі враження уже покрито забуттям. Та раптом, у найнесподіваніший момент, чийсь вираз обличчя, піднесений голос, його модуляція чи забарвлення, жест, рух чи хода, ці незбагненні асоціації з далеким минулим відгукуються в душі гострим болем і воскрешають новацький досвід. І обличчя також. І тоді я знову бачу перед собою замкнуту панораму табору. М'які обриси гір, сплячі вежі Бойницького замку, дорогу, облямовану тополями, якою відвозили рокованих на смерть. Я знову бачу людські обличчя, знову стаю свідком очікування вироку, що змінюється сумом, як буря змінюється ливним дощем. Я бачу преторіанські постаті чорних гардистів із застиглим виразом обличчя, що робить їх нездатними до співчуття. Бачу перелякані, боязкі, голубі, чорні, карі, стражденні очі. І очі, які нічого не бачать. Чую сміх і плач дітей, які нічого не розуміють. Крик і спів, квиління побожних, гортанні накази. Чую гармонію і рояль. Леонору Шопена і крещендо Россіні. Чую свист вітру між коричневими бараками. Бачу скісний дощ, кружляння снігових пилинок на просторі порожнього об'єкта. У такі хвилини мене щоразу мучать докори сумління, що я залишився живий, хоч і не заслужив цього. Але годі вже. Високо в літньому небі дедалі частіше пролітали срібнокрилі літаки. Мешканці табору раділи кожній тривозі, коли в долині починали вити сирени. Вони стояли групками на просторі перед об'єктами, заслоняли дашком долоні очі, щоб побачити дві срібні цятки бомбардувальників і винищувачів. Були впевнені, що на наш табір бомби не впадуть, що ті вгорі про нас знають, що вони прилітають сюди і скидають бомби також заради нас. Коли літаки пролітали і небо втишувалося, вони поволі й розчаровано розходилися. Розуміли, що наближається кінець війни. З нетерпінням очікували на нього і все ж таки потерпали, бо не знали, що їх чекає, коли вони вийдуть із темряви на світло. Уже точно не пригадую, як ми пережили останні дні напруженого літа 1944 року. З'являлося дедалі більше ознак, які свідчили про атмосферу розкладу та краху режиму. Державні і гардистські органи втратили впевненість. Після повернення із зовнішнього світу мешканці колонії розповідали, що в містах і селах люди очікують кардинальних змін. Євреї, які залишилися ще поза межами табору, перестали носити зірки, і ніхто їх за це не переслідував. Гардист в уніформі став рідкісним явищем. Один із мешканців Середі розповідав мені, як поводився його колишній сусід. У перші дні після наступу німецьких військ на Радянський Союз у нього народилася дочка, яку він назвав Ерікою. Коли ж радянські війська погнали німців на захід, у нього народилася друга дочка, яку він назвав
Сонею. По всій Словаччині ширився антинімецький настрій. У горах організувалися невеликі загони з радянських утікачів із таборів для військовополонених та концтаборів і словаків, які повстали проти законів словацької держави. Напруга перенеслася за колючий табірний дріт. Ми почали тренуватися в реакції на повітряну тривогу. Навчання мало відбуватися потай від жандармів. Хоч вони й перестали вже звертати увагу на те, що ми робимо, ми вирішили самі собі довести, що здатні організуватися, що можемо якнайсуворіше дотримувати дисципліну. Комендант табору, унтер-офіцер Гапчан, домігся від головного командування жандармерії у штубнянських тепліцах, щоб нам прислали легкі кулемети, пістолети і належну кількість патронів до них, близько сотні ручних гранат. Згідно з наказом по Міністерству внутрішніх справ, ця зброя мала служити захистові табору від безвідповідальних елементів. Які безвідповідальні елементи малися на увазі, це вже нікого не цікавило. Ми добре вивчили, із чого складається табірний арсенал, і опрацювали план, як його захопити. Хоча Гапчан і не знав усіх деталей, однак йому було відомо, що в таборі діє підпільна організація. Свою функцію він виконував формально, нічого не бачив і не чув, але розумів, що зброю буде використано не за інструкцією, а також, що в таборі діють безвідповідальні елементи. Він скасував усі приписи інструкції, які перед тим узаконив вахмістр Йозеф Швітлер. Якщо перевороти, повстання та революції мають свій особливий аромат, то влітку 1944 року ним була вже просякнута вся атмосфера. Свою зброю ми вже давно повитягували зі сховку і роздали командирам груп та окремим особам. Ми безперервно перевіряли і відпрацьовували плани нападу на вартівню та склад зброї, план виступу, план евакуації табору в поблизькі ліси. Зрозуміла річ із командирами. Усе, що можна було передбачити, ми внесли до плану розпуску табору, як тільки в цьому з'явиться потреба. Завідуючий майстерною точної механіки Альшток змайстрував для потреб нашої організації радіоприймач і умонтував його в дерев'яний ящик з-під мармеладу. Це був прекрасний апарат, бо ми могли ловити на ньому всі європейські станції. Ми регулярно слухали новини і ділилися ними з усіма, хто був гідний нашої довіри. Ми з нетерпінням очікували на великі події, які вже кілька разів пережили в своїй уяві. Спали мало, знов і знов усе перевіряли і випробували. Мене не покидало почуття піднесення, що й завдяки нашій заслузі історія зробить крок уперед. Однак усе відбулося зовсім інакше. Йозеф Піш, наш зв'язковий із Коша, нарешті повідомив, що вирішальний день от-от настане і що ми повинні бути напоготові. Усі, хто мав конкретне завдання, зайняли свої місця і чекали. Раннього ранку, після безсонної ночі, знову з'явився Йозеф Піш із вісткою від Яна Свідка з Прєвідзи, що повстання проти німців та режиму нарешті почалося. Пункт збору – площа перед шинком, де ми отримаємо подальші вказівки. Я почепив на пояс пістолет, другий, менший, засунув у спідню кишеню. З лікаркою Геленою Фрідман, її чоловіком Карелом Фрідманом та з начальником табірної поліції ми рано вранці подалися на об'єкт номер 2,
де в сховищах уже чекала група наших хлопців, які повинні були оточити барак коменданта табору, склад зброї та вартівню. Мешканці табору ще спали, ніде не видно було жодного охоронця. Не дбаючи вже про те, що нас хтось може побачити, увага історії була спрямована в інший бік. Ми війшли до начальницького барака. Я постукав у двері до гапчана. Хоч я був свідомий свого історичного вчинку, однак усе-таки потерпав, що гапчан розсердиться, що ми так рано його будемо. Коли він нарешті відгукнувся, ми крізь двері назвали йому свої імена. Він відчинив нам, позіхаючи, в довгих кальсонах з білими поворозками, схожих на вусатих сомів. Вигляд у нього був далеко не начальницький. Ми сказали йому, що стався путч. Тоді так це називалося. Назва повстання прийшла трохи пізніше. І що відновлено Чехословацьку республіку. Його це нітрохи не здивувало і не зворушило. Він почухав себе за вухом і сказав, що його ніхто ні про що не поставив до відома. Подивився на лікарку Гелену Фрідман і спитав, що тут робиться жінка. Ми йому сказали, що доктор Фрідман – представник підпільного проводу організації в таборі, і ми уповноважені повідомити його, що беремо на себе керівництво табору. Він сказав, що цього замало, про це його повинен повідомити хтось компетентніший. Потім глянув на мій блискучий пістолет і запитав, звідки він у мене. Я відповів, що в інших теж є пістолети, і ми всі озброєні. Але це не справило на нього ані якісінького враження. Він сказав, що ми молодці, а гардисти – йолопи, якщо цього не помітили. Потім попросив, аби я наказав з'єднати його з Братиславою, однак до Братислави вже не можна було дозвонитися. Зв'язок перервав рудий електромонтер Войтех Фрідман із Нового Места над Вагом. По кількох днях він одним із перших поліг у битві під Батьованами із зовсім негероїчним вигуком. Телефонний зв'язок з околицею не було перервано. І найкомпетентнішою інституцією для гапчана був військовий штаб у Зем'янських Костолянах. Коли йому звідти підтвердили, що ера словацької держави закінчилася, він спокійно взяв це до відома і сказав, що ми мали слушність. Потім запитав, чого ми, власне, від нього хочемо. Ми попросили його, аби він звернувся із закликом до жандармської охорони табору чисельністю приблизно в 30 чоловік скласти зброю і не чинити опору. Він здивовано глянув на мене. «Ви що, збожеволіли? Хто тепер чинитиме вам опір?» Потім поволі одягся і пішов зі мною та Гіршбейном на об'єкт номер 1. Гелена Фрідман і Кароль Фрідман повернулися до штабу нашого малочисельного війська. Коли ми війшли до вартівні, всі жандарми вже стояли, вишикувавшись без зброї. Хтось із євреїв уже, звичайно, сказав їм, що стався переворот, що ми ведемо переговори з гапчаном, що таборові кінець. І далі все відбулося зовсім не в тому героїчному ключі, як я не раз це собі уявляв. Командир загону охорони віддав рапорт гапчанові і, згідно з тодішнім статутом, зажадав нових наказів. Гапчан показав на мене. Він хоче вам щось сказати. Я розгубився, бо не сподівався такого повороту справи і ніколи не виступав перед строєм вишикуваних уніформ, а тим паче перед жандармами. Досі мені доводилося тільки слухати їх. Я почав мимрити, що в нас знову Чехословацька республіка і революція, що ми йдемо боротися проти німців за наші високі ідеали і що я прошу їх приєднатися до нас. Хвилину панувала тиша, а тоді хтось із жандармів запитав,
Чи це стосується й одружених? Я розгубився, не знаючи, що йому відповісти. Інший почав скаржитися, що його родина саме переїжджає на інше місце проживання і що він мусить їй допомогти, але трохи пізніше зможе повернутися. Гапчан прийшов мені на допомогу. Він побачив, що жандарми не вважають мене достатнім авторитетом для себе, хоч і взяли до відома, що їхній службі в таборі настав кінець. Усі запитання тепер були адресовані йому. Він сказав, що в жандармів є своє командування, що він зв'яжеться з ним, про все розпитає і попросить подальших вказівок. Коли я дорогою назад нагадав йому про склад зброї, він знову глянув на мене, як на божевільного, і сказав: «Ви хочете, аби я мав неприємності? Як тільки я передам вам зброю, мені влетить за це від інтендантства. Зброю не можна передавати просто так, із рук у руки, під слово честі. Зброю вам видадуть у казармах». Гапчан був доброї душі людина і не забув приїхати до зем'янських костолян, аби попрощатися з нами перед відбуттям на фронт. Ми повернулися на об'єкт. Згідно з наперед опрацьованим планом, вишукувалися всі чоловіки, здатні носити зброю. І ми вирушили до Коша, аби виконати наказ, що його нам передав Йозеф Піш. У таборі залишився тільки загін охорони. Ми покидали місце, де провели 2,5 роки. Прощалися з родинами і трохи не плакали. Ми повинні були радіти, адже ми вийшли на волю і марширували тепер зі зброєю в руках, щоб поквитатися з тими, хто забрав наших ближчих людей. Ми знали, що смерть знову коситиме наші лави, хоч ми марширували, співаючи військових пісень, що не обмине вона й тих, хто залишився в таборі. Мене оточили жінки й старі, хапали за руки і навперебій розпитували, що їм робити, куди їхати, де для них буде надійніше, чи залишитися їм у таборі, чи кожен повинен повернутися додому. До якого дому? Адже ті, хто відібрав у них дім і зробив вигнанцями, хто їх сюди вивіз, щоб вони не муляли очі, не зустрінуть їх з розкритими обіймами, коли вони повернуться туди, де жили до табору? Де вони знайдуть тепер собі притулок? Тут, у таборі, ми принаймні разом, а що буде після того, як прийдуть німці? А німці прийдуть, це вже поза сумнівом, бо ви не вмієте воювати так, як воюють вони, і ви їх не зупините. Солдати ще можуть виправдовуватися тим, що змушені були воювати, що дістали такий наказ, а вам ніякі відмовки не допоможуть. Ми знову будемо винні в тому, що ми євреї. Так і приблизно так говорили люди навперебій. Вони нічого не розуміли, не могли збагнути, що ми з великим нетерпінням очікували на цей день, що нарешті настав час розплати, що тепер ми повинні проявити свою хоробрість, що наше місце поряд із словацькими повстанцями, що на нас дивиться увесь світ. Вони відповідали, що на нас ніхто не дивиться і що вони не розуміють, навіщо і кому ми хочемо демонструвати свою відвагу. Відчували мою безпорадність, від якої я розкричався, може, більше на самого себе, аніж на них. Майже не реагували на мої слова, дивилися на мене не з гнівом, а радше з якоюсь покорою і співчуттям. Я сказав їм, щоб залишалися в таборі і щоб із табору пішли тільки ті, хто мав куди йти. Пообіцяв, що вчасно повідомлю, коли треба буде покинути табір. Куди вони підуть, покинувши його простір, я не знав. Раніше вони весь час нарікали, що їх тут замкнено, як у тюрмі, а тепер не хотіли нікуди звідси йти. Більшість із них я вже більше ніколи не зустрів. Німці всіх їх перебили після того, як придушили повстання. Шинок був ущерть набитий тими,
хто улився, долав повстанців. Коли ми примарширували, хтось вигукнув: «Прийшли євреї з табору». Чоловіки повибігали з шинку і почали дивуватися, що в багатьох із нас пістолети і радянські автомати. Підбігали до нас, усміхалися, плескали по плечах, запрошували до шинку випити з ними. До підхмелених сільчан незабаром приєдналося кілька сп'янілих євреїв. Потім знову хтось закричав: «Якого біса ви сюди припхалися? Їдьте на фабрику в Новаки, де роздають зброю. Їдьте туди всі, годі вам уже обпиватися, на автобус!» Судячи з гучного голосу, його власник мав, очевидно, право віддавати накази. Тільки-но він згадав про автобус, як усі чоловіки відразу кинулися до автобуса, що стояв трохи віддалеки. Я й досі не розумію, як під нами не сіли ресори, не поламався вал і не полопалися шини на всіх чотирьох колесах. Автобус був геть обвішаний тими, хто бажав отримати зброю. Мотор стогнав, чмихав, конструкція автобуса рипіла, чоловіки смачно лаялись, але ми таки доїхали. Ті, хто не зміг упхатися в автобус, повернувся до шинку чекати, коли він приїде по них, або зупиняли інші транспортні засоби. Під деревами, звідки відкривався краєвид на всю долину, група чоловіків оточила військовика в уніформі засмальцьованим коміром. Високий, неголений, з довгим чорним скуйовдженим волоссям, він скидався на араба або турка. Він саме виголошував промову, говорив щось про зраду словацького народу, про прислужництво і паразитизм, про плазування перед Гітлером. Фрази повторювалися, оратор міняв у них хіба слово друге. Це приблизно звучало так: «Ми тут не випадково, не випадково тут і ви, і не випадково те, що ми тут разом. Ми знали, що цей день повинен колись настати, і ми знали, що не повинні чекати, його згорнувши руки». Так можна було промовляти дуже довго. Побачивши нас, чоловік змовк, підійшов і щиро привітався. Ми обмінялися потисками рук і обнялися, як росіяни. Мені не треба було нічого казати, і я знав, що це Йозеф Гагара, один із тих, хто донедавна був на втачнику, і про кого люди говорили, що в них рушниці з диском і що вони їдять колоски. Хтось закричав, щоб треба їхати до військових складів у зем'янських Костолянах. Усі посунули вниз схилом. Ми бігли, бо хотіли зайняти наш автобус, але запізнилися. Його вже обліпили інші. Зітхаючи і скриплячи, автобус віддалявся курною дорогою. Ми вилаялись і подалися до зем'янських Костолян пішки. Приблизно на півдорозі ми побачили рипливий автобус, який повертався назад. Ми подумали, що він їде по нас, і перегородили йому дорогу. Але водій почав сигналити, мов навіжений. Нарешті він зупинив автобус, бо чоловіки погрожували йому кулаками. У дверях з'явився Ян Світок із Превідзи, чільна постать підпільного краєвого руху опору, і попросив нас не галасувати. «Знову будуть промови», – кинув хтось. «Не буде ніяких промов», – сказав Світок. «Я хочу тільки повідомити, що нам пощастило схопити фашиста Гейслера і що його чекає заслужена кара за все, що він скоїв». Ми всі загукали Світокові «Слава!», хоч багато з нас і уявлення не мав, хто такий фашист Гейслер і що в нього на совісті. Автобус, у якому тепер сидів тільки Ян Світок, поїхав до Превідзи, а ми побрели курною дорогою далі до Костолян. Якийсь чоловік, який знав, що таке військовий порядок, загорлав на нас, аби ми бодай у ворота казарми не йшли, як отара баранів.
Ми перейшли міст через річку Нітру і вишукувалися у колони по три. Під ворітьми казарми охорона віддала нам честь і, вдаривши рукою по прикладу гвинтівки, взяла на караул. Першого ліпшого офіцера я запитав, кому маю доповісти про своє прибуття. Він байдуже глянув на мене і почав просто рікати, що я можу доповідати кому хочу, що він нікого сюди не кликав і що тепер тут звичайнісінький бурдей. Я теж був такої самої думки, але все ж мені здавалося, що офіцер не має рації. Було б набагато простіше, якби він мені сказав, куди я повинен з'явитися, або що він цього не знає. Наші хлопці раптом кинулися до будівлі, де вже стояла велика група чоловіків. Рудий ротмістр роздавав крізь загратоване вікно зброю. Гвинтівки, коробки з патронами. Хто був спритніший, тому дістався й легкий кулемет. Побачивши нас, ротмістр вигукнув: «На сьогодні годі, не видам більш ані патрона. Навіть коли прийдуть німці, навіть коли прийде сам Гітлер». Він кричав, що нам треба розділитися на роти і на взводи, що ми повинні вибрати собі командирів, які мають зголоситися в штаб, і тільки після того, як вони принесуть йому письмовий наказ видати їм зброю, він видасть її в порядку черги, а командири належно розпишуться за неї. Але сьогодні вже ні, завтра вранці. А якщо до того часу прийдуть німці, то все це і так буде собаці під хвіст. Про наші військові здібності він висловився вельми скептично. Мовляв, ми балаган, а не армія. І що це було б ні на що не схоже, якби він видав зброю просто так, заради гарних наших очей. Він зачинив вікно, опустив ґратки, почепив на них важкого замка, кілька разів підсмикнув штани і пішов з ображеним виглядом. Хтось із чоловіків зауважив, що ротмістр має слушність, бо вранці сюди нібито з'явилися хлопці з-під гірських сіл, одержали гвинтівки з патронами і пішли з ними додому, щоб мали після війни чим браконьєрствувати. Потім повернулися вдруге, але ротмістр упізнав їх і послав якомога далі. Вони живуть під горами, де нічого не родить. Коли нічого не вполюють, то м'ясо часто й на очі не бачить, зауважив хтось. Урешті-решт ті хлопці і вдруге одержали гвинтівки. Багато з них так більше нічого не вполювали, бо загинули в боях за Горно-Нітринську долину. У приміщенні штабу я наштовхнувся на капітана Вейнгольда. Я встиг йому сказати, що з табору прибуло близько 300 боєздатних чоловіків. Він обняв мене за плечі і повів довгим коридором до комендатури. Під дверима сказав, щоб я розмістив десь свій підрозділ, щоб на власний розсуд підшукав для цього придатне місце, а завтра з'явився до комендатури по подальші накази. Я дуже пишався тим, що Вейнгольд звертається до мене як до справжнього командира. Він іще запитав, чи є серед нас артилерист. Ми розташувалися на луці за казармами, бо кращого місця для себе так і не знайшли. Лежали на траві під призахідним сонцем, розслабившись після сповненого хвилювань дня, і чекали, коли настане для нас перша вільна ніч. Надвечір до мене підійшов чоловік у жандармській уніформі і відрекомендувався Адольфом Срокою. Сказав, що його приділили до нашого підрозділу. Разом з ним прийшов жандарм Штефан Бацур. Обидва прибули з Братислави в складі охорони вагона, в якому везли гроші для виплати гандлівським шахтарям, і вирішили залишитися на повстанській території. У нашому підрозділі вони затримуються ненадовго,
поки зв'яжуться з командуванням жандармерії. Розповідали нам про те, що німці без жодного пострілу перейшли міст через Дунай, що Братиславський гарнізон склав зброю і тільки одиниці втекли до Центральної Словаччини, що весь Тернавський гарнізон відступає на повстанську територію, що в Нітрі все ще зволікають, а то тополчанські та бошіянські артилеристи уже перейшли на наш бік. «Буде весело», – сказав Адольф Срока, і, загорнувшись у жандармську шинелю, миттю заснув. Я лежав на трав'янистому пагорбі за казармою і ніяк не міг заснути. Раніше я навіть не здогадувався, що після одного дня свободи все життя у таборі здаватиметься мені далеким минулим. Розділ, присвячений появі і припиненню існування малого народу в новацькому таборі, закінчився. Це сталося зовсім не так, як буває в історії, внаслідок ліквідації або злиття з іншими народами, а внаслідок переміни ненормальних умов на нормальні. Малий народ припинив своє існування, бо став вільним. Його не стало, тільки-но відчинилися в'язничні ворота. Мене враз огорнув жаль, коли я уявив собі, що майстерні, в яких іще вчора панували чистота, порядок і мандлерова строгість, спорожніли, що скінчилися мої розмови з Еммануелем Фюрстом, що грядки картоплі, гороху та помідорів заростуть бур'яном. Двоповерховий барак на об'єкті номер 1 уже ніхто не добудує. Добрий пан Бог більше не принесе мені пирога від своїх сивоволосих сестер. Я більше не почую, як Лагола грає на балалайці, Блюм на гармонії, а Крівачик на вібрафоні. Мені враз стало жаль, що наш табір розпадеться, що його мешканці роз'їдуться хто куди. Верстати демонтують і розкрадуть. Бараки почнуть розвалюватися, згорять або згниють під дощем. Доріжки на об'єктах заростуть травою. Поки що все це мені ще дуже близьке і матеріальне. Я ще знаю, як звуть кожного на ім'я, ми ще разом. Поруч зі мною сплять хлопці, які уникли транспортів і свою зустріч зі смертю відклали на пізніше. Але ми вже не були безпорадною і аморфною масою, ми вже не були в'язнями. Ми перемогли свою пригніченість і колективну самотність, повстали проти долі. Новаки були не лише нашою в'язницею, вони були нашим спільним здобутком. Завтра нас розподілять по ротах і взводах, призначать нам командирів і видадуть зброю. Попереду був фронт, по другий бік якого був досвідчений ворог, який звик убивати і проти якого ми досі були беззахисні і безпорадні. Попереду були місяці боїв, виснажливих походів під дощем, по багнюці й по снігу. Попереду знову була смерть. Ті, що виживуть, повернуться до колишнього дому, якщо знайдуть його, або шукатимуть собі новий. Коли нас згодом хтось запитає, де ви були під час війни, ми відповімо – в новаках, у таборі. Мабуть, там було жахливо, зітхне той, хто питатиме, а ми розгубимось і не знатимемо, що йому на те сказати. Люди все життя живуть в одній і тій самій країні, а проте їх розділяють великі відстані. Однакові слова набувають для них зовсім різного змісту і сенсу, і хоч вони і спілкуються тією самою мовою, часто не спроможні ні домовитись, ні порозумітися між собою, так наче живуть на різних поверхах того самого будинку і незнайомі один з одним, так наче ніколи і не зустрічалися. Те, що ми пережили у новаках, не можна вважати чимсь особливим. Це справді був лише епізод у великій війні, у якій умирали мільйони. Час звітриться з подій, розвіється і атмосфера, в якій вони відбувалися,
І багато чого з того, що нам тоді здавалося дуже важливим, утратить своє значення. Але хоч би там як, людина не може жити без мрій і не може звільнитися від свого минулого. Новаки були всього лише епізодом, але це було наше життя, і вони залишаться в нашій пам'яті аж до кінця. Перший день нашої свободи я уявляв собі зовсім інакше, урочистішим, величнішим, героїчнішим, але нас привітали хіба кілька чоловіків у Кошовському шинку, наливши по чарці горілки, і Йозеф Гагара на Косогорі за хімічним заводом. Вони потисли нам руки, поплескали по плечах і за хвилину вже не звертали на нас жодної уваги. А ми готові були розповідати їм про довгі роки нашого вигнання в своїй країні, про наше життя у таборі, але не було кому. Зусібіч повзли німецькі війська, людей хвилювали важливіші події, що насувалися на них. Тому тут, на теплій луці, за казармою, в зем'янських Костолянах, я й закінчу свою оповідь. Навколо спали сотні повстанців із заводів, з близьких і далеких сіл та хуторів. Зі зброєю, без зброї, у спецівках, в уніформах, хто в чому. Незнайомі люди, які покинули свої домівки, добровільно мобілізувалися. Після довгих років мене виповнило радісне усвідомлення того, що ми більше не самотні, що з цієї хвилини нас єднатиме спільна доля з усіма цими людьми, що смерть відтепер не робитиме різниці між євреями і неєвреями. А ще я подумав, що, можливо, мертві справді живуть у нас, навіть якщо ми їх і не знали за життя або забули їхнє обличчя. І що, можливо, ми теж будемо жити в тих, хто прийде після нас. З ім'ям чи без імені – це вже не так важливо. Я дивився на низьке, всіяне зорями небо, незмінне впродовж багатьох тисячоліть. Кінець озвученої книги. Запис проведено в Республіканському будинку звукозапису і друку Українського товариства.